Всім привіт! Сьогодні ми мандруємо знову по Львові. Сьогодні у нас такий чудовий різдвяний карнавал Львівська хода звіздарів. Так що запрошую, має бути цікаво, довго, але повірте, воно того варте. Йдемо гуляти разом з ними. Ой, пусть. Yeah.
вітаю. Добре, добре.
Христос рождається! Дорога Львівська громада, дорогі гості нашого міста, вітаємо вас з Різдвом Христовим, з найбільшою подією в історії людства, з народженням Бога на землі. І сьогодні звіздарська родина, оці звіздарі, хочуть ще раз наголосити на тому, що ми йдемо за світлом Христової зорі. Ми йдемо за світлом Христовим, і ми утверджуємо цю нашу віру в тому, що ми маємо надію на вічне життя, на спасіння, на допомогу сьогодні, саме тепер, у цьому часі. Тому що Христос народився, і це велика радість, радість для кожного. І нам найголовніше, щоб в цих красивих традиціях різдвяних, щоб ми дійсно мали цю велику віру. Тому вітаю вас! І нехай у кожному серці народиться віра в те, що Бог живий, Христос страждає. Славімо Його! От якась така вийшла хода з львівськими звіздарами. І нас виготовляють свої різдвяні звізди. Якщо вам сподобалося, попрошу підтримати вас лайком, писати коментом. А ми вирушаємо далі. А до речі, з вами був канал 2 Горобки. На наступних зустрічей, друзі, почуємося. Всім щасливо!